Народний артист України Гриць Драпак вже 10 років працює як приватний підприємець у сфері культури. З року в рік гуморист приходить у податкову службу, аби задекларувати свої доходи. Я всім розказую, що от в Америці Аль Капоне, відомий бандит, от його не могли ні за що посадити. Він людей вбивав, він грабував там бізнеса, і аж його посадили за несплату податків. Розумієте? Стріляли, знали, що не могли нічого доказати, а за податки доказали. То я боюся, щоб в мене таке не було, як за Аль Капоне, то я плачу нормальні податки, чесно, і здаюся, приходжу. Про необхідність декларування доходів народний артист України навіть склав віршований жарт. Старий податківець не спить, не дрімає. Він з світу усього податки збирає, доляри в торбину і євро в торбину, ще й гривні збирає, бюджет наповняє. За заповненням декларації ми застали і відомого тернопільського співака. Василь Хлестун декларував свої доходи за минулорічну гастрольну діяльність. Обов'язок кожного громадянина української держави – це вчасно сплатити свої доходи, задекларувати і сплатити свої доходи. Я думаю, якщо всі це сумлінно виконувати, тоді буде наша Україна, як кажуть, і багатою, і буде вчасно виплачені, як кажуть, будуть соціальні програми, будуть гарно працювати, людям будуть захищати, ну і буде заробітна плата бюджетникам і, я рахую, і пенсіонерам, і всі. Буде добре, краще жити, я думаю. Декларації про доходи та майновий стан цього року вже подали 250 мешканців Тернополя та Тернопільського району. Минулоріч декларантів було близько 7 тисяч, а податку з доходів фізичних осіб задекларовано майже 4,5 мільйони гривень. Цьогоріч, сподіваються податківці, буде не менше. Деклараційна кампанія тільки розпочалася, ми всіх чекаємо податкові служби в нашому центрі обслуговування платників до 1 травня. Тому сьогодні дійсно на тому прикладі, який нам продемонструють наші відомі люди нашого краю, запрошую всіх інших завітати до нас, подати. У нас кваліфіковані спеціалісти в щоденному режимі з 9 до 20 години і в суботу до 14 години нададуть консультацію відповідно, допоможуть заповнити декларацію відповідним чином. Задля комфорту платників податкова служба запровадила новий сервіс. Це заповнення декларації про майновий стан і доходи в онлайн-режимі. Заповнену декларацію та додатки до неї потрібно зберегти у файл і направити у податкову. Проте тут обов'язковий електронний цифровий підпис.